дивлюсь на себе збоку. Я наївне мале дитя. Мені 3-4 роки і попереду все життя. Я вигадую перші вірші. Граю з лійками у саду. І здається, завжди раніше, ніж бажаю, до сну йду. Я мандрую поміж зірками, поміж хмарами в снах своїх. І розказую потім мамі, що колись доторкнусь до них. Цуценят, кошенят бездомних я додому в сльозах несу. Це тривожне дитячий спомин на відосі наводить сум. А ось тут мені 7 чи 8, купа друзів і метушня. Ми збираємось десь на стрисі розплановувати карту дня. В нас по графіку завтра замок, а наступного дня літак. Граємо хованки між фіранок, і з лейпухів дивний смак нас приваблює незбагнено. І здається для нас малих, що дорослі дурять, напевно, бо живіт не болить від них. І ми знаємо, що буде нашим, як захочемо, цілий світ. Зможемо більше не їсти кашу і не спатимемо в обід. І купити сукню матусі. А для тата автомобіль. І, звичайно, літак для друзів, бо ж не встигли зробити собі. Мав заховану шоколадку із дитячого тайника. І руки на плечах, як гирі, перекреслить відчуття, що в душі мені завжди 4 і попереду все життя.